Доки Крим окупований, росіяни не почуватимуться там у безпеці. Тому підтвердженням регулярні вибухи на військових і логістичних об'єктах. На цьому в інтерв'ю «Укрінформ» наголосив представник Головного управління розвідки Андрій Черняк. Він навів у приклад знищення ракет «Калібр» біля Джанкої, минулорічну руйнацію кількох секцій мосту через Керченську протоку та інше. Бавовна спричинила метушню, додає Черняк. За його даними, ГУР фіксує роззосередження російської авіації у аеродромах Криму, переміщення частини персоналу до Новоросійська та посилення ППО на півострові. Хоч росіяни і почали серйозніше ставитися до загрози для своїх кораблів і не лише, але Україна в курсі як сильних сторін, так і прогалин в обороні Криму, натякає представник розвідки. Ворог помітно нервує. У нього дедалі менше людського ресурсу для атак на українські позиції. Так описав битву за Бахмут командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Саме злагодженість наших підрозділів, стійкість та героїзм воїнів ламають плани росіян, зауважує генерал-полковник. Окремо він відзначив успіхи бійців протиповітряної оборони на цьому напрямку, які борються з російськими дронами і баражуючими боєприпасами. Лісопосадками росіяни лізуть до Бахмута і вдень, і вночі. Ворога виявляє аеророзвідка, а далі лише влучність і майстерність артилерії. Бійці 77-ї бригади десантно-штурмових військ працюють з американської гаубиці М119. Нищити ворожу піхоту та прикривати українських штурмовиків допомагають мінометники з 71-ї єгерської бригади ДШВ. Вони були виродками, такими лишилися. Тобто їхній тактиці і їхніх позиціях нічого не змінилося взагалі. Маленькими групами пересуваються по 3-4 чоловіка. Зразу засікаємо їх і працюємо артилерією. Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка – осередки найкривавіших боїв, зазначають у Генеральному штабі. Останню ворог штурмує вже більше року. Кримські татари зазнають релігійних утисків у СІЗО Сімферополя. Про це в інтерв'ю «Кримньюз» розповів голова правління правозахисної організації «Кримсос» Олексій Тільненко. Він каже, умови в тамтешньому ізоляторі і без того нестерпні, бо будівля не бачила капітального ремонту вже 2 століття. Страждання бранців російські тюремники посилюють катуваннями та знущаннями. Часто до кримсько-татарських заручників підселяють інших в'язнів, які на них тиснуть. Також через неприйнятне для мусульман харчування політв'язні не доїдають. Безпосередньо навіть самі умови перебування там надзвичайно складні. Якщо казати про додаткові ускладнення і нелюдське поводження з нашими полоненими, які знаходяться там безпосередньо, то звичайно, застосовуються різні методи тиску, звичайно, застосовується катування. Всього від 2 слів в окупантів неабияк підгоріло. Вони шукають жінку, яка залишила графіті з гаслом «Слава Україні» на кіоску у місцевому парку Перемоги. Окупанти обурюються і розшукують автівку, якою приїхала протестувальниця. А от в русі спротиву окупантам «Жовта стрічка» підтвердили, що йдеться про одну з їхніх активісток. Наголосили, що графіті у Севастополі лише одне з нагадувань російським окупантам, що Крим є невід'ємною частиною України.